глядачів каналу ТТБ. П'ятниця, 19.30, як завжди, о цій порі програма «На часі». Сьогодні гості нашої студії – Сергій Лупак, керівник громадської спілки Рада голів ОСББ, та Михайло Дереворіс, директор приватного підприємства «Східний масив». Будемо говорити про підвищення квартплати. Власне, зростання мінімальної заробітної плати поки що, як на мене, не надто позитивно позначилося на рівні життя населення та зростання купівельної спроможності, а все більше ми відчуваємо негатив від такого рішення. Але, я думаю, наші глядачі мені не пробачать, якщо я не запитаю про, власне, нинішню боротьбу з ожеледицею, так, як бореться ОСББ, як борються ЖЕКи так звані, тому що... Так, приватні підприємства, але як в народі, то, в принципі, ЖЕКи. Тому що міський голова сьогодні сказав, що начебто міська влада спрацювала, а приватні підприємства дещо загальмували. Як ви оцінюєте ситуацію? Тому що чи на найближчі кілька днів все-таки ожеледиця спостерігається. Чи вдається боротися? Пане Сергію, чи пане Михайле, як у вашому випадку сьогодні було? Як ви, як добиралися на роботу, так, можливо, бачили, як колеги працювали чи не працювали? Тому що відповідальність поки що, якщо ми говоримо про прибудинкові території, то, власне, ваша. Ну, сьогодні при цій складній погодній ситуації, ну, працівники спрацювали, можна сказати, більш-менш. Тобто, було посипано прибудинкові території, доріжки, стежки і так далі. Працювали з піскорозкидальною технікою і прийшлося ще випустити автомобіль, яким навантажили, хоча це вже не є сучасні методи, але нікуди ми від цього не дінемося. Так, таким чином ми сьогодні врятували ситуацію, але ну, завершили роботи десь на рівні 9.30, ну, біля 10-ї години, тобто все вже було посипано. Ну, можна було б раніше почати працювати в випадку ОСББ, тобто, чи ви десь відстежували, відзвонювали, тому що, якщо, можливо, на рівні ЖЕКу трошки легше спрацювати, так, то, як на мене, то, можливо, ОСББ не завжди. Чи, в принципі, тут відповідальність і швидкість реагування також однакова? Ви телефонуєте до підрядників, чи яка ситуація також? Ну, ОСББ трошки інша ситуація, ми не настільки багаті, що мати, наприклад, свою техніку, чи піскорозкладачі, чи що, тобто, у нас здійснюється посипання нашими працівниками, або самостійні голови беруть і також посипають сьогодні піску. Сумішу прибудинкової території. Але яка ситуація сьогодні склалася? Коли ти посипав цю територію піском, за годину його не видно. Дощ далі зляв і заляв цей пісок, тобто через годину-другу знову треба посипати цим піском. Але бачите, що сьогодні вже, яка, вже вечір, розтанув сніг і можна поки що нормально пройтися. Але, кажу, кожен відслідковує, кожен голова відповідає за свою прибудинкову територію, за свій будинок і йому першочергово має бути або стидно, або має взяти і прочистити територію свою. Тобто, щоб ми розуміли, якщо в будинку є ОСББ, і ми виходимо з під'їзду, бачимо, що ситуація критична, не можемо далі йти, в міську раду не треба дзвонити, так? Потрібно, ми знаємо, хто в нас відповідальний, за яку територію. Тобто, це прибудинкова і тротуари поруч, так? Ми або нарікаємо на свій ЖЕК, або на керівника ОСББ. Тобто, це їхня відповідальність. Але потрібно не забувати, ви сказали, тротуари. Тротуари, які йдуть попри центральні дороги, їх обслуговує міська, ну, організація, яка виграла конкурс. Тобто не ОСББ, не ЖЕКи. Тобто ОСББ і ЖЕКи – це лише навколо будинку. Так, це їхня абсолютно відповідальність. Ну, сподіваємося, що найближчі дні погода покращиться, в принципі, але синоптики прогнозуються далі дощі, невеличкий мороз, тобто будемо обережні відслідковувати і, власне, знати, хто за що відповідає. Ну, так розуміємо, що тема нашої розмови сьогодні – це підвищення квартплати. Хотілося би, щоб відповідали послуги за те, якість послуг, за те, що ми платимо, тому я, власне, з цього і почала. Так. Що зумовило, окрім зростання заробітної плати мінімальної, і, в принципі, який термін очікування, коли і чи, в принципі, можливо ще уникнути, чи вже це, можна сказати, що більш доконаний факт, що таке квартплата буде піднята вже незабаром? Пане Михайле. Ну, це є незворотній процес, звичайно. І закон України про державний бюджет на 2017 рік прийнятий, який передбачає мінімальну заробітну плату в розмірі 3200 гривень. Цей тариф, який був прийнятий, точніше відкоригований в 2015 році, мінімальна заробітна плата закладена 1218 гривень. В грудні вона складала 1260 гривень, точніше 1600 гривень. І з нового року мінімальна заробітна плата, знову таки, повторюся, 3200 гривень. Значить, відхилення на відносно 2015 року попередньої мінімальної заробітної плати на 263%.
Уявляєте собі, так? Ну, майже чуть не втричі так. Майже чуть не втричі. Тому це є основний фактор, який спричинив таку ланцюгову реакцію збільшення комунальних послуг. Ну, все зростає. Послуг. Транспорт, все-все. І всі нарікають, власне, що через зростання мінімальної заробітної плати, хоча я не знаю, чи вже встигли всі тернополяни та всі українці її отримати і так відчути десь невеличке покращення. Ну, і щоб ми розуміли, скільки людей в вас працює, так, чи навіть якщо ми говоримо про ОСББ, пізніше перейдемо, яким треба доплачувати до 3200. Тобто це ми говоримо за двірників, скажімо так. Який, власне, відсоток утворює весь тариф, так, щоб ми розуміли, що заробітна плата – це певний відсоток, тому ми маємо піднімати тариф за квартплату. Ну, власне, мінімальна заробітна плата і це підняття тарифу, збільшення мінімальної заробітної плати, воно торкнеться тільки двірників і окремої категорії працівників, там, ремонтних професій, там, слюсарів, сантехніків, електриків, тобто в кого немає 3200. Не буде підняття заробітної плати в адміністративного персоналу, тобто він залишається на цьому рівні. Але я хочу сказати, що крім мінімальної заробітної плати, суттєво зростає вартість електричної енергії. Знову ж таки, якщо в 2015 році, коли був затверджений попередній тариф, вартість електроенергії становила 63 копійки. А от з 1 березня маємо гривню 68. Ми можемо пригадати, коли востаннє піднімалася вартість за квартплату в Тернополі? Це взагалі… В 2015 році. 15-му. Так. Тобто, який зараз діє механізм? Ви пропонуєте, що потрібно підняти квартплату, так? Хтось затверджує, чи ви можете самовільно? Наскільки я розумію, ОСББ може самовільно підняти. Самовільно, ми вернемося. Так, скажіть зараз, яка у вас ситуація, щоб ми розуміли, до речі, скільки ОСББ? Тому що ми почали процес створення, і чи він зараз активний, чи, в принципі, десь був загальмований? Протягом попереднього року дуже був активний процес створення ОСББ. Даний рік пригальмувався трошки. Ну, можна сказати, лише пройшов місяць, але станом на 1 лютого вже зареєстровано 452 ОСББ. Це по місті Тернополю, і більше 1000 одиниць є по всій Тернопільській області. Це відносно кількості багатоквартирних будинків, це ми посідаємо один із найвищих рейтингів по Україні. А який відсоток можемо сказати? Якщо можна сказати, це орієнтовно 35% по місті Тернополі, від всього житлового фонду міста Тернополя. В нас трошки інакша ситуація. В приватних підприємствах ЖЕК в тих тарифах. Тобто ми розуміли, що ми зараз розділюємо окремо ЖЕК, окремо ОСББ і формуємо зараз тариф. Тариф, ОСББ – це внески. Внески формуються на загальних зборах, але теж внески входять всі стандартні витрати. Так як в приватному підприємстві ЖЕКу є електроенергія, якщо вона зараз кіловат вартує гривень 28, з 1 березня буде гривень 68. Так як пан Михайло сказав, це тягне автоматично ланцюгової реакції. Значить, нам піднімлять вже вартість послуг електропостачання, само собою, послуг деретизації вже пішли вгору. Так само йде послуги на ліфти. Також, якщо не помиляюся, піде на коефіцієнт 1,6. Також повідомлено, що вивіз твердих побутових підходів також піде вгору. Хоч я по відходах трошки противник підняття, бо є деякі зазори. А в чому моє сумління заключає? Зазори – це, тобто, коли мешканець оплачує, він оплачує, наприклад, за вивіз повністю контейнера. Але, як ми бачимо, у нас контейнери заповнені виключно осінній період, коли йде закрутка. А весняний, літній і зимовий період контейнери не заповнені. Тобто є моржа, якою можна деструктуризувати. Будь-яка ситуація. Будь-які внески на ОСББ затверджують на загальних зборах. В тому числі, коли приватне підприємство, зараз пан Михайло розкаже, що затверджується рішення виконавчого комітету, на загальних зборах. Винагорода, як голові, затверджується на загальних зборах. Але теж ми маємо розуміти, що зарплата повинна бути, якщо повно відпрацьований, повний робочий день, не менше, ніж 3200. Якщо цього не буде, хтось може пожалітися в управлінні Держпраці, штрафи немаленькі. Найбільший штраф до 320 тисяч.
Оце дуже болюче питання. Ну, ви зараз кому повинні оплачувати заробітну плату? Тобто ОСББ – це є двірник, там хто ви? Значить, ОСББ управляє самостійно своїм багатоквартирним будинком або має право заключити з сторонніми організаціями. На даний момент ОСББ працює як голова, є ОСББ, де працює бухгалтер, двірник. Також ОСББ має заключені угоди, так як на ліфт, на аварійну службу, яка обслуговує внутрішньобудинкові мережі, як гаряче водопостачання, так само холодне водопостачання, дератизація. Тобто це все, воно входить в наш кошторис. Ми відносно того кошториса вже бачимо, наскільки будемо підносити наші внески. Але одне, ми не можемо підняти зараз, на даний момент, свої внески, бо нам не буде відшкодовуватися субсидії. Є 22 стаття закону про ОСББ, де вказано, що відшкодування пільг та субсидій здійснюється відносно найбільшого тарифу на відповідні послуги по даному населеному пункту. В нас це скільки? Значить, в нас сьогодні в місті Тернополі без ліфта 2,44 без податків. З ліфтом, перепрошую, без ліфта 2,03. Тобто, якщо ми поставимо, у нас вже є деякі представники ОСББ, де прийняли на загальних зборах метр квадратний внесків по 3 гривні. Але їм на даний момент відшкодовується по 2,44. Зрозуміло. В грудні місяці, 28 грудня, прийнята постанова Кабінету міністрів, яка затверджує граничну межу тарифу, по якому можна відшкодовувати субсидії. Значить, і по місту... Тобто це все... Тобто цей тариф ніби місто формує, так? Я так розумію. Граничний, тобто максимальний. Граничний, він затверджується постановою Кабінету міністрів, значить, відносно мінімальної заробітної плати, і він буде становити 6 гривень 55 копійок. Але одне, не більше, ні. Тобто субсидія відшкодовується на тариф 6 гривень 55 копійок на сьогоднішній день. Якщо більший цей тариф буде становити, тобто, то більше субсидії повертатися на більший тариф не будуть. Тільки в межах 6 гривень 55 копійок. Хочу вас, пане Михайло, доповнити, що наше управління соціальної політики міста Тернополя, дана постанова не діє. Буквально ми спілкувалися 2 дні тому з паном Сулимою, і при розмові з Міністерством Мінрегіону було пояснено, що поки що вона не застосовується через те, що має бути роз'яснення до деї постанови і мають бути внесені поправки. Адже дана постанова, якщо її використовувати, вона використовується виключно до субсидій, але в нас люди ще мають пільги. Треба у цьому не забувати, бо вона приймалася 28 грудня, зрозуміло, напередодні новорічний свят, хтось подав, і в тій постанові є трошки така нерозбіжність повернення за послуги по управлінню будинком. Ну, управління соціальної політики не розуміє, що таке управління, що таке обслуговування, теж така нюанс. Тобто на даний момент місто Тернополь призупинена і чекають роз'яснення змін регіону. Ну так, дивіться, що ми маємо на сьогодні, пане Михайле? Ріст заробітної плати, тобто вдвічі більше. Ви сьогодні, у вас були працівники, так, яким ми зараз на прикладі вашому говоримо про всі ЖЕКи, які є в Тернополі. Ну, знову називаю ЖЕКи, тому що якщо я скажу приватні підприємства, то це буде для наших глядачів трошки складно зрозуміти, про що ми говоримо. Ми говоримо про квартплату і зараз про ЖЕКи. Тобто, у вас багато працівників, які отримували, напевно, мінімальну заробітну плату. Ну, приблизно в межах. Так, тепер багатьом потрібно збільшити цю заробітну плату вдвічі. Власне, це перша умова. І знову ж таки, другий, так, це зростання електроенергії. Як наслідок, це зростання обслуговування ліфтів, так і все. Тобто, це все тягне за собою зростання квартплати. На скільки? Давайте скажемо зараз, яка цифра приблизно. Спробуємо так взяти середньостатистичну квартиру, напевно, так, двохкімнатну, можливо, 48-50 метрів квадратних. Скільки люди платили і якою може бути так обґрунтована на сьогодні з цими показниками, які ви маєте вже найближчим часом? Ну, розрахунковий коефіцієнт, який планується для коригування, він становить 1,8. Тобто це означає... Тобто, що вартість квартирної плати треба помножити на 1,8, і це буде становити приблизно новий тариф, який буде, значить, зараз введений з лютого місяця. Тобто це майже вдвічі? Майже вдвічі. Ну, давайте порахуємо, так? Якщо в мене також обслуговує ЖЕК, в мене будинку не ОСББ, в мене 50 метрів квадратних квартира, так, не пригадую, 100 гривень, 150, напевно, я зараз плачу. Якщо, в принципі, навіть, направду, не знаю свій тариф. Тобто середній можемо визначити приблизно? Якщо у вас будинок з ліфтом, він у вас в середньому вартує десь 2 гривні 55 копійок. 2 гривні 55, тобто це помножимо на 50 метрів квадратних, тобто 125 гривень приблизно, так? Я мала би платити 125 гривень, значить 240 десь, якщо ми
1,8 застосуємо, то 240 гривень нам доведеться платити вже коли? Тобто, яка зараз процедура? Це має на виконавчий комітет, цей ваш показник. Яка процедура затвердження? Значить, його зараз оці коефіцієнти, всі розрахунки звіряються в управлінні житлово-комунального господарства, подаються на розгляд управління економіки. Управління економіки їх переглядає, і тоді наше управління житлово-комунального господарства вносить їх на розгляд виконавчого комітету і затверджується рішення виконавкому. Який може бути термін? Тому що ми розуміємо, що зарплату вам потрібно вже платити. Коли, власне, найбільше зростання, знову ж таки, буде відбуватися електроенергії цього року? Чи відстежить? Чи ще буде в березні? Яка тенденція? В березні місяці, я вже повторився, в березні місяці вартість 1 кВт електроенергії буде становити 1 гривню 68 копійок. На сьогодні? На сьогодні вона становить 1 гривню 29 копійок. Коли ви прогнозуєте, коли може бути це засідання виконавчого комітету, щоб прийняли рішення і далі будемо платити, я так розумію, вже вдвічі більше? Вчора в нас була зустріч з міським головою, ми висвітлили всі проблеми, які є на сьогоднішній день в місті, всіх підприємств, які обслуговують житловий фонд. Ну, звичайно, міський голова це розуміє, але зараз доручив подати ще на розгляд управління економіки наші розрахунки всіх підприємств. І чекаємо на чергове засідання виконкому рішення. Може бути таке, що не приймуть, так не погодять? Що буде в протилежному випадку? Тому що, ну, як на мене, це багато. Тобто, уявімо собі, що вдвічі більше потрібно буде заплатити за квартплату. Ну, я думаю, що це багато. Ну, дивіться, це не є багато, це є низька заробітна плата. Тобто, в всьому світі комунальні послуги, вони є економічно обґрунтовані і вони є високі. Тому що для того, щоб якісно надавати послуги, повинна бути висока заробітна плата. Це не є висока заробітна плата, це, знову ж таки, саме мінімальна. Тобто, економічна ситуація в державі, вона повинна бути зовсім інша. І люди повинні отримувати більшу заробітну плату. А вартість комунальних послуг, це відносно оцієї заробітної плати, вона не є, скажімо, велика. Інше питання. В місті Тернополі 67% населення користується субсидіями. Тобто для населення це не вплине той, хто має субсидії. Воно вплине для тої категорії людей, для 33%, тобто хто має достатній рівень життя і йому не виходять субсидії. Ну, ми ще на цьому зупинимося, тому що я хочу запитати про ріст в ОСББ. Тобто, як ви собі можете, наприклад, на вашому прикладі, в вашому будинку, як ви формуєте і з чого виходите? Так, якщо тут коефіцієнт 1,8, тобто ми розуміємо, що майже вдвічі вас, тобто ви можете так само формувати. Чи? Я є керівником деякого ОСББ, і ми по одному прораховували. Якщо у нас по вулиці Симоненка є будинок, де вартість внески становить на даний момент 1,25 гривень 65 за метр квадратний. Ми в листопаді прийняли збори і підняли плюс 10 копійок. Тобто це менше, ніж навіть... Да, але вже... Ну, у вас нові будинки, да, ми розуміємо. Нові будинки, так. Да. По старих трошки інакша ситуація. Ну, у нас будинки, ну, є різні категорії. Значить, порахував, щоб підняти нормальну зарплату, щоб людина була і зацікавлена в роботі, то потрібно піднести метр квадратний до 2,54 внески. Це в новому будинку, де немає внутрішньобудинкових мереж гарячого водопостачання, опалення. Інші будинки, кажуть... Давайте порівняємо старий, так? То якщо ми говоримо про 2,50... Це з ліфтом. Це з ліфтом. Так, ну давайте таку ціну, щоб ми розуміли, наприклад. Порівняно в старих будинках, я думаю, ну ми вже так, у нас є група, можу так поділитися, представників ОСББ у одному із інтернет-ресурсів, де 143 ОСББ мають доступ до мобільного інтернету і з собою поділимося. І ми кожен вечір ділимося, коли вже піднімли тарифи, ви наскільки хочете. Тобто в даній розмові є, хто пропонує по 3 щомось гривні за метр квадратний, хто до 4 гривень за метр квадратний встановлювати внески. Але це першочергово залежить від загальних зборів. І каже, ми мусимо їх провести після того, як буде піднято по місті Тернополю приватним підприємством. Навіть може бути до 4 гривень за метр квадрат. Це все залежить, каже, від витрат наших, але каже, першочергово залежить від метра, від мереж в будинку. Є будинки, де потрібно вкладати не 1 гривню, а є будинки, де не потрібно вкладати на ці гроші. І тим більше, каже, є аварійні служби, їх треба обслуговувати. Бо якщо, наприклад, ми зараз по місту не піднімляться вартість внесків, не буде на що. Як чим вкладати кошти в ці мережі? Покрівлю є, поробиться поточний ремонт мережі, як я казав, ремонт сходових кліток. На це кошти не хватить. І зараз дуже тяжка проблема знайти того самого двірника.
От дуже тяжко є ОСББ, от в групі теж переписуємося, хто може порадити двірника туди. Нема, люди не хочуть йти на такі мізерні заробітні плати. Так само і в приватних підприємствах. Знайти людину, яка би працювала, от сьогодні, наприклад, яка погода, вважайте, тій людині треба бути і зранку до обіду, вона мусить бути і мокра, і носити цей пісок. Каже, таку заробітну. Якщо 3200 мінімальна, я думаю, що вона вже менш-більш прирівняна до тої людини, яка веде так якусь бухгалтерську справу чи ще щось. Тобто зараз всі захочуть бути двірниками, враховуючи таку зрівнялівку, якщо я... Тобто я правильно думаю? Думаю, ну, трохи так, трохи не так. Цих 3200 мінімальна, вона зараз знову ж таки зрівняється до тих самих 1600. Знову ж таки, вона є мінімальна. Можемо сказати, якщо ви збираєте там з одного будинку, так, в місяць, тобто скільки вам треба віддати заробітної плати, щоб, і скільки залишається, щоб ми розуміли, так, ремонти десь ще відкласти на, так, на інші там поточні витрати, чи щось відкласти, що якщо щось там станеться, не дай Боже. Тобто яка частина, щоб ви розуміли, от ми зібрали, наприклад, 5 тисяч з будинку, але ще треба 3200 зблутити одному двірнику. Залежить від будинку, від структури будинку, це є від 40 до 60% йде на заробітну плату, але це від структури будинку залежить, першочергово. Але треба не забувати, що у нас є дуже багато боржників, як і в кожному будинку. Також у нас дуже проблеми з відшкодування зі сторони держави субсидій на рахунки наші. До речі, яка зараз, яке відшкодування субсидій? Тому що близько 60, то 70% тернополян отримують субсидії. Ми розуміємо, власне, що це так можливо для вас... Що стосується так квартплати, це мізер, так, тому що більше ми розуміємо, що субсидія пропорційно до тепла, так, чи водопостачання, чи електропостачання, але все-таки так, відсотків, можливо, 15, ми вам не доплачуємо як жителі, так, а доплачує держава. Яким чином, коли ці кошти до вас приходять? Значить, 2 лютого нам поступили на рахунок відшкодування по субсидії за листопад і за грудень, але не всі будинки ще покриті по грудню. Каже, ми також переписуємося в групі. По Київській ДЕІ, скажу, не закрили повністю грудень. По одному із моїх будинків теж не закрили половина грудня. Тобто в кожному будинку по-різному ситуація. Але в січні ми ще не рахуємо, в січні ще жодного нікому не відшкодували. Була ситуація в літній період, де 3-4 місяці була затримка. Було звернення до депутатів Верховної Ради, які виступали на засіданні. Але, кажу, це по всій Україні, переважно по Західній. Тернопільщина, Львівщина, Франківщина, Кам'янець-Подільськ. Центральна Україна, Східна Україна, там трошки чомусь інакша ситуація. Там йде вчасне відшкодування. Навіть Кам'янець-Подільськ, ми спілкувалися з головою асоціації. Значить, їм, я спілкувався в січні, їм вже в січні було вернуто всі повністю субсидії за грудень місяць. В той час, коли нам вернули лише 2 лютого. Ну, у вас, в принципі, така сама ситуація. У нас така сама ситуація, тому що субсидії повертаються в управління соціального захисту і управління соціального захисту розподіляється. Так, нам повернули станом на 1 лютого, повернули за 2016 рік 100%. Зараз тільки є заборгованість по січню місяцю. Так, тепер дивіться, якщо ми говоримо за цей коефіцієнт 1,8, це, тобто, квартплата підніматиметься для усіх приватних підприємств, тобто ЖЕКів в Тернополі. Так? Так. В випадку ОСББ кожен собі сам встановлює. Самостійно. Але в середньому ми можемо сказати, що це наближено вдвічі, чи це втричі, ну, тобто середні підняття. Каже, якщо в цьому випадку ми кажемо, хто має обслуговуючий ЖЕК, то це майже вдвічі, хто має ОСББ, тут хто в якому випадку? Це на роздум загальних зборів, першочергово залежить. Каже, це можуть і ОСББ, де є великі будинки, їм вистачає, наприклад, коштів на даний момент, які вони отримують для покриття всіх своїх витрат, вони можуть її не підносити. А є такі представники ОСББ, які говорили, наприклад, Корольова 10, якщо не помиляюся, великий будинок, 8 чи 12 під'їздів. Каже, мені поки що не потрібно підносити, мені вистачає тих вартості, ну, внесків, які поступають на рахунок, щоб перекрити всі витрати. Каже, є різні будинки. Але сама складна ситуація в нас виходить отак. Пан Михайло має його приватне підприємство обслуговує центральну частину міста, де є 4-6-квартирні будинки. Вони ще воєнні. Так, і для них потрібно більше вкладень, більше ремонту потребують. Тому там взагалі, якщо підійти до букви закону, і як написано в постанові Кабінету міністрів, то там тариф повинен бути взагалі великий. Але, ну, звичайно, ніхто собі зараз на такі речі не дозволить. Тому... Ну, ви вже спілкувалися так з жителями, як вони це сприймають? Якщо на зборах це можна ще якось з всіма узгодити, так, то в вашому випадку, якщо в випадку з ЖЕКом, то поставили перед фактом, якщо виконком прийме рішення, то, в принципі, ми, напевно, нікуди не дінемося. Тобто, очікуєте, що може бути ще більше боржників? Люди, ну, в принципі,
Боржники можуть бути тільки з тої категорії, з тих 33%, яких їх назвав. А боржники, вони коли були боржниками, так вони і постійно є. Це є одні і ті самі постійні боржники. Тобто, навіть якщо зросте вартість квартирної плати, то боржників не збільшиться. Тобто, це є дисципліна самої людини. Якщо вона привикла оплачувати вчасно за послуги, значить вона оплачує вчасно завжди. Ну, дивіться, тобто дивилася, що віце-прем'єр-міністр України, власне, нещодавно говорив про те, що підвищення так обставин і десь передумов для підвищення квартплати поки що немає. Тобто я не розумію тоді, якщо ми говоримо за мінімальну заробітну плату, так і навіть він у нас в ефірі зазначав про те, що мінімальна заробітна плата, її підвищення ніяк не вплине далі на ріст будь-яких товарів і послуг. Ми бачимо тепер зовсім протилежний випадок. Тобто ви, можливо, також бачили цю заяву, як ми можемо на це реагувати? Я, чесно, цієї заяви не бачив, але що складається заробітна плата двірника, прибиральника, працівників приватної підтримки чи ОСББ? З тих самих внесків, з тої самої квартирної плати, яку плачують внески на рахунок ОСББ чи на рахунок ЖЕКу. Ми не можемо отримувати, наприклад, ми не отримуємо ні дотації, ні з міського бюджету, так як є одна із областей України, де з міського бюджету додатуються двірники для того, щоб не підносити квартирну плату. Кажу, тобто, якщо в нас немає на рахунку коштів, звідки ми можемо взяти, щоб виплатити ту саму заробітну плату? Не виплатимо зарплату, можемо мати, кажу, штрафну санкцію відносно до 320 тисяч. Яка ситуація по інших містах України? Якщо ми говоримо, що в нас менше, ніж вдвічі, але так наближено до вдвічі буде підняття, то що кажуть інші обласні центри? Зараз так акцентуємо на обласних центрах увагу. Чи є у вас інформація, яка статистика? Так, я буквально цього тижня спілкувався з таким самим приватним підприємством в місті Житомирі. В них на сьогоднішній день становить тариф 3,30 і планують його скоригувати до 5,50. Тобто в Житомирі набагато вищий тариф, ніж в Тернополі. В Хмельницьку проводиться дотація з міського бюджету на оцю різницю. Так, до затвердження там, чи до коригування. Але за січень місяць вони всі отримали дотації, так само і у Львові. Значить, у Львові дали дотації з міського бюджету для покриття різниці між 1600 і 3200 заробітної плати. Так само в інших містах. От візьмемо, наприклад, Черкаси. На сьогоднішній день Черкаси вже підняли тариф, він становить 4 гривні 67 копійок. Тобто в них вже виконком затвердив? Так. І по різних містах йде по-різному. На сьогоднішній день у Львові так само подано коефіцієнт коригування, але в різних в містах є різні складові тарифи. Наприклад, у Львові немає поточного ремонту. Так само, як в Івано-Франківську, в структурі тарифу поточного ремонту немає. Але мешканці платять по факту. Але по факту вони не отримують субсидії на цю складову. Тобто на поточний ремонт вони не отримують субсидії. Що у Львові і то саме у Хмельницьку. Ну, з тих, що вже затвердили, ми можемо говорити, який коефіцієнт і де найбільший? Тобто в нас 1,8, так ми озвучили, де є більші? Івано-Франківськ 1,84. Коефіцієнт. Майже як у нас? Так. Ну і в Житомирі там подано на коефіцієнт так само 1,85. Так, тобто він трошки вищий, ніж в Тернополі. В середньому практично у всіх містах ситуація однакова. Ну, ми зараз говоримо про місто Тернопіль, так, але я розумію, що ситуація стосується всієї області, всіх міст, так, тому що де є створені ОСББ, де обслуговують ще чи комунальні, чи також де є ЖЕКи. Я переконана, що, в принципі, ситуація однакова по всій області, якщо ми зараз говоримо про Тернопільщину. Ну, я маю рацію, так, ви спілкуєтесь, напевно, з ОСББ, тому що зарплата ж у всіх і електроенергія також у всіх. Ну, звісно, зовсім не втішна інформація, але скажіть, власне, щодо отримувачів субсидії. Якщо уявімо зараз ситуацію, так, знову ж таки, в мене є субсидія, я мала би платити 125 гривень, так, ситуація стандартна, я, можливо, плачу гривень 110, так, тому що ми десь беремо цей відсоток. Що буде у випадку, якщо я маю платити 240 гривень, ми говоримо, що ми піднімаємо на коефіцієнт 1,8, я знову платитиму 110, так, як я плачу, я вірно розумію, тобто для мене нічого не зміниться, чи я не права? У вас збільшуються витрати на утримання будинку, тобто ваші комунальні послуги автоматично, ви на певний коефіцієнт, у вас збільшиться субсидія в цьому плані.
У вас збільшилися витрати, а йде субсидія не менше 10% відносно скупних витрат. Так, і вона буде, щоб я розуміла, і вона буде автоматично перераховувати. Так, ми зараз нас слухають тернополяни, ми говоримо про те, що двічі піднімається квартплата, і всі десь думають, що робити. І я хочу зрозуміти по сумі, по витратах з гаманця нашого. Тобто, та людина, яка має субсидію, на неї воно не вплине. Жодним чином. Ні. Тобто я маю субсидію, і я все одно платитиму ці 115 гривень, які я зараз плачу, і чи 240 ви там поставите, чи 300, чи 400, мені байдуже. У вас збільшиться субсидія не тільки на отримання будинку, а збільшиться субсидія на невеличкий коефіцієнт на інші послуги. Покажу, бо сумарно витрати по отриманню вашого житла збільшиться відносно коефіцієнта на отримання будинку. І це, в свою чергу, приведе до збільшення на невеличкий коефіцієнт тої самої субсидії. Тобто, власне, для вас тоді складність полягає в тому, для приватних підприємств, для голів ОСББ, що ці кошти все одно вам надійдуть, але пізніше, так, тому що субсидію відшкодують пізніше, і вже там не 15 гривень з людини у вас буде пізніше надходити, а 115 гривень, так? Я правильно розумію. Але... Ну, можна вважати так. Ну, власне, засідання виконавчого комітету, я так розумію, ви також чекаєте, без його рішення ви не можете ОСББ приймати? Ні, ми можемо в будь-який момент, кажу, але згідно 22 статті закону про ОСББ ми мусимо коригуватися відносно найбільшого тарифу по місту Тернополю. Ну що ж, дякую, що проінформували наших глядачів. Акцентуємо ще раз увагу, що після найближчого засідання виконкому очікуємо, що оплата за квартплату підніметься майже вдвічі, коефіцієнт 1,8, як стосується мешканців, де є ОСББ, так і тих, кого обслуговують ще ЖЕКи. Ну, сподіваємося, що так ті, хто має субсидії, на нас це ніяк не вплине, віримо, що не вплине, але бачимо, що, в принципі, передумови є, збільшується квартплата і все збільшується у всіх містах України. Ну, мусимо сприймати, напевно, вже так, чи... Нас не запитують вже в цьому випадку. Як ви бачите, недавно пішли також тарифи і на проїзд, і на парковки. Так само пішли тарифи попереднього року і на теплопостачання. Було трошки невеличке обурення, але нічого не поробимо з цим. Так і є. Знову ж таки, з чого ми починали в наш ефір? З того, що мінімальна заробітна плата і зростання вдвічі ніяк поки що не покращує рівень життя населення. Ну, у будь-якому випадку Тернополя. Поки що говоримо про це. Дякую, що були гостями нашої студії. Глядачам бажаю гарних вихідних, гарного вечора. На все добре. Зустрінемося наступного тижня. До побачення.